Лише по 10 відсьогодні з опівдня пасажирський транспорт обмежив кількість пасажирів, як реагують містяни. Нелегальний піщаний кар'єр облаштували на Кіровоградщині і ледь не спричинили техногенну аварію. Мистецтво противірусів на час карантину. Галерея Свідград влаштовує віртуальні виставки. Про це не тільки сьогодні розкажемо. Випускаю новин на каналі Вітер. Вечір добрий. Сьогодні у Кропивницькому містяни блокували рух пасажирського транспорту. Згідно постанови Кабміну, з 12 години в кожен автобус, тролейбус чи маршрутку дозволено брати лише 10 пасажирів. Кропивничан це обурило, і вони взялися брати транспорт штурмом. На зупинці на площі Богдана Хмельницького з півсотні пасажирів. Їх не взяли в салон 274-го автобуса, бо 10 вже було. Люди, а це здебільшого пенсіонери, автобус заблокували. Мужчина тут сидів, не пускав нас далі двигатися. Ви хочете поїхати, блокуємо. Кондуктор намагалася вмовити людей дати проїзд транспорту. Проте на допомогу довелося викликати патрульних. Поліцейські констатують, сьогодні це вже третій подібний виклик. А от яке рішення в цій ситуації? Без поняття. А діяти? Можливо, є інструкції? Немає ніякої інструкції. Власне, ну як, порушення ж немає жодного. Порушення немає, тим не менше, нічого не працює. Як тільки водії громадського транспорту перестали брати у салон більше 10 пасажирів, на зупинках одразу утворилися черги із людей. Люди у розпачі не знають, як їм доїхати додому, особливо тим, у кого немає грошей на таксі. Частина пасажирів знайшла вихід. Зібралися в групи по четверо і викликали таксі на селище. Кожен заплатить за проїзд по 26 гривень. Поїхати неможливо, тому що черга. А саме більше, що в нас виводить з себе, що 10 чоловік пустий автобус. Це ж нереально. Ви дивіться, скільки тут народу, та ми тут швидше захворіємо, ніж в тому автобусі за 10 чоловік. Це ж ненормально. Що це за рішення, вирішення проблеми? Як тепер дістатися нового і коли потраплять додому, люди не знають. Кажуть, завтра точно залишаться вдома. Дивується про здоров'я людей. Ми їм дуже за це дякуємо. Але коли отак робиться хаотично, спонтанно, це дуже погано, тому що ми більше втрачаємо нервів, здоров'я. І оце скупчення людей, воно ще більше приводить до цього хаосу. Натомість влада Кропивницького закликає містян сидіти вдома, виходити на вулицю лише в разі гострої потреби. А літніх людей просять перестати користуватися міським транспортом на час карантину. Забороняється перевозити пасажирів в кількості понад 10 осіб. Це пов'язано з карантинними заходами, які запроваджені на території всієї нашої держави. Невиконання даної постанови тягне за собою накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафів, як на фізичних осіб, це можуть бути і водії, це можуть бути і самі пасажири. За словами посадовця, якщо люди не схаменуться, міська влада розгляне варіант позбавлення пенсіонерів пільгового проїзду на період карантину, як це зробили у Чернівцях. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Футбольний клуб «Олександрія» та компанія «Агровіста» профінансують придбання апаратів для штучної вентиляції легень. Один придбають для обласної лікарні, інший – для центральної лікарні в Олександрії. Про це CBN повідомив президент ФК «Олександрія» Сергій Кузьменко. Він зазначив також, що поки не озвучують кількості апаратів, які хочуть придбати, та суми, які планують на них витратити. Адже ведуть перемовини одразу з кількома дистриб'юторами і оберуть тих, які найшвидше доставлять обладнання в Україну. Викрадення екс-судді господарського суду попередила СБУ на Кіровоградщині. В організації злочину підозрюють колишнього начальника Олександрійського ДАІ. За суддю у відставці той хотів отримати викуп 300 тисяч доларів. Імітацію викрадення жертви здійснили столичні правоохоронці. Замовника злочину затримали на АЗС, щойно той отримав гроші. Завтра про кіднепінг судді розкажемо більше. Мережа супермаркетів АТБ обмежує продаж продуктів через ажіотаж, пов'язаний з карантином на Кіровоградщині. Відтепер люди зможуть купити воду, пиво і напої в пластикових пляшках не більше 12 одиниць в одні руки. Інших товарів продаватимуть не більше 5 штук на одну людину. Такі обмеження триватимуть лише на час карантину. Ці заходи вимушені і спрямовані на боротьбу зі спекулянтами. Піклуючись про клієнтів, компанія ТБ Маркет боролася і буде боротися зі штучним ажіотажем на продукти першої необхідності. Компанія просить наших покупців з розумінням поставитися до введених обмежень.
Центр із надання адмінпослуг у міській раді Кропивницького змінив роботу через карантин. Відтепер у приміщенні встановили скриньку. У неї містяни можуть здавати пакети необхідних документів без контакту з адміністратором. Консультації проводять лише телефоном. На прийом запрошують за попереднім записом, аби не було скупчення людей. Щоб потрапити на прийом та отримати інші адміністративні послуги, необхідно зателефонувати за номерами, які ви бачите на екрані. За словами директора департаменту адмінпослуг Сергія Коваленка, у період карантину людей не штрафуватимуть за несвоєчасну реєстрацію. Такі умови в ЦНАПі діятимуть до завершення карантину. Тому повністю зупинити роботу центру неможливо, і знайдений той варіант, який дозволить продовжити надавати послуги і містянам, і гостям нашого міста. Таким чином ми зможемо забезпечити і роботу ЦНАПу, водночас мінімізувати ризики захворюваності. Також рекомендовано відвідувачам бути в індивідуальних захисних масках. Кропивничанин став заступником міністра Кабінету міністрів України. Геннадія Заболотного призначили сьогодні, 18 березня. До цього він пропрацював у Деснянській райдержадміністрації в Києві, а ще раніше очолював РДА на Одещині. CBN отримало ексклюзивний коментар нового члена Кабміну. З сьогоднішнього дня свій управлінський досвід я використовуватиму у більш широкому масштабі. Я працював на користь громади у своєму рідному регіоні – на Кіровоградщині, очолював в районі адміністрації на Одещині та в місті Києві. На моє переконання, багато суспільно важливих речей і гарних ідей вдалося втілити в життя. На новій посаді заступника міністра Кабінету міністрів України своїм головним завданням вбачаю роботу в інтересах держави і її громадян. Через карантин тимчасово обмежили реєстрацію шлюбів на Кіровоградщині. Органи юстиції обмежили прийом громадян. Реєструють тільки новонароджених і видають свідоцтва про смерть. Громадяни можуть звернутися виключно для реєстрації смерті, реєстрації факту встановлення родинних відносин для підзахоронення, реєстрації народження і реєстрації шлюбу виключно заяв, поданих до 13 березня. В цьому випадку урочистості обмежуються кількістю людей – 5-6 осіб. Нелегальний піщаний кар'єр облаштували невідомі в Сосновому лісі Олександрівського району. За попередніми підрахунками, піску незаконно вивезли більше 1000 тонн. Окрім збитків громаді, порушники ледь не спричинили техногенну аварію, бо незаконний кар'єр облаштували під високовольтними мережами. Що загрожувало цілому району та самим чорним копачам, якби електрики вчасно не помітили підпільного кар'єру, з'ясовувала Юлія Бабак. Піщані вирви посеред соснового лісу під високовольтними дротами – це неприродні бархани. Тут чорні копачі облаштували піщаний кар'єр і без жодних дозволів видобували пісок. Про це в Олександрівській селищній раді дізналися лише тиждень тому. Кар'єр знайшли електрики під час планових перевірок дротів. Це все, що тут ми зараз бачимо, практично незаконним чином цей пісок забирався звідти. До селищної ради фактично ніхто не звертався ні в письмовій, ні в усній формі. Та якби і звернулися, дозволу б не отримали, бо під високовольтними електромережами будь-яка господарська діяльність заборонена. Ці роботи, вони також загрожують життю тих людей, які їх виконують. Ну, можна загинути, якщо там станеться якась аварія, якщо ось ці роботи призведуть до аварії, наприклад, там до падіння опори. Опора може впасти будь-якої миті, кажуть фахівці, через зсув піщаного ґрунту в кар'єрі. Високовольтні ж дроти можуть обірвати падаючі дерева. Ми бачимо, що пошкоджений корінь. Це загрожує тим, що дерево може впасти на лінії електропередач. І це буде велика небезпека. Весь Олександрівський район можуть залишити без світла, а це щонайменше 1000 господарств. Аби уникнути аварій на електромережах, в місцевому лісництві вирішили загорнути кар'єр за власні кошти. Селищна ж рада взялася шукати порушників. Підраховують, піску з лісу вивезли 10 тисяч. Звернулися до правоохоронців. Там кажуть, кримінальне провадження відкриють, якщо встановлять, що рили не лопатами, а поки обставини перевіряють. Порушення правил охорони надр. Покарання до 2 років позбавлення волі. Чиновники переконують, пісок рили екскаватором. Явні сліди від лопати трактора.
Місцеві ж підозрюють, нашкодили самі односельці. Не приїжджають вже з Кіровограда чи з Знам'янки. Місцеві, звісно. Поки шукають винних, ліс посилено патрулюватимуть, пообіцяли правоохоронці. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Уже 3 дні на дистанційному навчанні школярі Кропивницького. Запровадили його через карантин. Із 40 шкіл міста до такого формату долучилися всі навчальні заклади, окрім школи у виправній колонії. Про це розповіла очільниця управління освіти міськради Кропивницького Лариса Костенко. На сайті кожної школи створили розділ «Дистанційне навчання». У ньому детально приписали завдання, тести, відеоуроки для кожного класу. Щоденно спеціалісти управління освіти моніторять, скільки учнів навчалося. Знання у такому форматі здобувають понад 25 тисяч школярів обласного центру. Дистанційна форма навчання попередньо триватиме до 3 квітня. Батькам освітяни нагадують щоденно перевіряти виконання домашніх завдань. Використовують системи Google Classroom. Кожна дитина має свій акаунт, вони під своїм акаунтом входять і працюють індивідуально своїми вчителями в цій системі. В деяких школах використовують телеграм-канали, вайбер, соцмережі. Деякі заклади працюють в системі Zoom. Це означає, що вчитель або в себе вдома, або в класі, і всі дітки під'єднані до цієї системи, і, наприклад, вчитель викладає навчальний матеріал, а діти кожен в себе вдома слухають, коли їм включають мікрофон, вони спілкуються. Галерея «Єлисаветград» на час карантину влаштовує віртуальні виставки. Про це у соцмережі повідомив її власник Микола Цуканов. Він презентував уже 8-му онлайн-виставку, виклав зображення картин художника Володимира Дудника, прокоментувавши, що сам автор живописний стиль характеризує як реалістично-філософський реалізм. Свої картини створює такими, щоб вони викликали у поціновувачів мистецтва багато тем для роздумів. Наразі у нас всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди та багато іншого. Не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У четвер, 19 березня, синоптики обіцяють суху погоду з мінливою хмарністю. Вітер західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 12 до 17 градусів вище нуля, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 14 до 16 градусів вище нуля, вночі температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Нині нам треба втримувати фізичну та психологічну рівновагу, жити онлайн в прямому сенсі слова, чути тих, хто поряд, читати цікаві книжки. Усім здорового глузду, розумного дотримання правил, почуття гумору і здоров'я. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».